Наждачний папір, лейкопластир, звичайна шкарпетка або льодоступи. Що тільки не використовують українці, аби взуття не ковзало під час ожеледиці. Який з засобів найбільш популярний та що радять чоботарі? Валерія Семічихіна розкаже. Катерина – літературний редактор на телебаченні. Робота дуже відповідальна, тому не дивлячись на погоду, дівчина намагається дістатися редакції. Коли на асфальті ковзанка кріпить на взуття льодоступи. Їх Катерині подарував батько ще на початку зими. Тут є шипи, цими шипами цепляєшся за льод, і вони зовсім не скользять. Правда, коли, наприклад, ходиш по асфальту, вони можуть цокати. Как на каблуках. Но мне кажется, это лучше, чем упасть где-то и получить травму там, головы или что-то сломать. Тим, хто, як Катерина, боїться послизнутися, дорога на ринок за льодоступами. Коштують вони з півсотні гривень, але їх ще треба відшукати. Бо майже всі розібрали. Однієї пари має вистачити на сезон, кажуть продавчині. Дуже добре тягнуться на всі розміри, з 37 по 50. Да. Так що дуже рекомендую всім людям, від малого до великого. Да. В связи с такими непогодами, гололедами. Кто уже брал в прошлом году, приходят и берут и родственникам, как бы, и знакомым. Від чоботарів поради інші. Володимир шиє взуття власноруч, тож знає, шкарпетки та наждак не захистять. Головне, аби підошва була міцною. На неї й треба звертати увагу, коли купуєш черевики. По-перше, протектор здесь. В любому случае. И сам материал, из чего сделан, он предусматривает то, чтобы она была менее скользкая. До того ж, взуття має бути шкіряне та за сезоном, радить чоботар. Зимнє, сезонне обов'язково, щоб це було предусмотрено для цього сезону, для времени года. Це зимня подошва. Вот, она будет, почему она зимняя? Потому что она сделана из того материала, который на морозе не будет становиться жестким. Если товар тяжелый, он не может быть хорошим. Это как бы один из показателей. А ось лайфхаки на зразок болтів тільки зіпсують взуття, що серед підручних засобів схвалюють чоботарі, то це льодоступи. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».